Якщо ви використовуєте цей шампунь щодня протягом 2 тижнів, ось що станеться з вашим волоссям. Всього за 24 години ваше волосся стане міцнішим, тому що ваше тіло отримає 92 з 102 поживних речовин, необхідних для росту волосся. Через 1 тиждень ваше волосся почне рости, оскільки цей шампунь підвищує рівень вашого EGF-1, стимулюючи ріст волосся. Через 14 днів ваше волосся стане на 15% товщим завдяки відновленим рівням EGF-1. Якщо ви продовжите використовувати цей продукт, ваше волосся повернеться до свого колишнього здорового стану. Натисніть на посилання нижче, щоб придбати його, оскільки продукт може бути розпроданий в найближчі кілька днів.